Вітаємо в студії «Вечірна». З вами Анна Романенко та наш підсумок новин. Ми повертаємося до розгляду актуальних тем після декількомісячної перерви у зв'язку із карантином. 12 березня Черкащина, як і вся Україна, пішла на карантин у зв'язку із світовою пандемією коронавірусу COVID-19. На щастя, наш регіон не займав лідируючої позиції за кількістю хворих, спалах стався лише у Кам'янському районі. Станом на 10 квітня із 86 випадків хвороби 31 припадав на Кам'янку, до якої на певний час був заборонений в'їзд і виїзд. Не кількістю хворих, а рішеннями, які йшли в розріз постановам Кабміну, відзначився обласний центр, який двічі проголосував за пом'якшення карантинних заходів. 11 травня Кабмін анонсує першу хвилю послаблення обмежень, пов'язаних із запровадженим по всій країні карантином. Не чекаючи цієї дати, 1 травня виконком Черкаської міської ради голосує за скасування низки заборон для роботи підприємців. Реакція центральної гілки влади не забарилася. Міському голові Черкас Анатолію Бондаренку, який, до слова, був у відпустці під час прийняття цього рішення, полум'яний привіт передає президент України Володимир Зеленський. Міністр МВС Арсен Аваков обіцяє, що реакція буде жорсткою. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов висловлює побоювання, що таке рішення може призвести до зростання кількості хворих у місті. Черкаська облдержадміністрація позивається до суду щодо незаконності рішення виконкому з подальшим його скасуванням і виграє його. 7 травня суд скасовує рішення, а вже наступного дня виконком знову голосує за послаблення карантинних обмежень. Протистояння міського голови Черкас і президента України переходить у публічну площину. Анатолій Бондаренко заявляє про погрози від нібито першого заступника голови Офісу президента Сергія Трофімова. А у відповідь чує, що, очевидно, став жертвою банального пранку. У ході своєї звітної прес-конференції за рік роботи на посаді президента Володимир Зеленський заявляє, що нібито проти Анатолія Бондаренка відкрито 19 кримінальних проваджень. І він з таким бандитом за один стіл не сяде. Не забарився з відповіддю і міський голова Черкас, і подав позов на президента про захист честі і гідності та з вимогою стягнути з нього 1 гривню моральної шкоди. Нині карантин в Україні продовжено, хоч і зі значними пом'якшеннями. Тож не забуваємо про засоби захисту, особисту гігієну і бережемо себе і рідних. 20 травня минув рік президентства Володимира Зеленського, партія якого за цей час суттєво втратила у рейтингу, хоч сам він досі має значну підтримку серед українців. Про зміни, які відбулися у Черкаській області, розповів очільник області Роман Боднар. Перш за все, він наголосив, що рік чи півроку – це не той термін, за який можна докорінно змінити все. Однак Черкащині, за його словами, таки дечого вдалося досягти. Зокрема, сформована стратегія розвитку Черкаської області та перспективний план формування територій громад області. У регіоні активно ремонтуються дороги, на які виділено понад 733 мільйони гривень. Затверджена програма «Безпечна Черкащина» та інше. У планах завершити реконструкцію драматичного театру, продовжити будівництво Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, реконструювати 3 школи, 4 стадіони, приймальні відділення лікарень та реалізувати ще низку проєктів. 6 травня Кабінет міністрів України затвердив перспективні плани формування територій громад низки областей, серед яких і Черкаська. Згідно з розпорядженням, у Черкаській області передбачено 67 спроможних територіальних громад. Відповідно, 100% населення на території області будуть охоплені об'єднаними територіальними громадами. Карантин може зруйнувати економіку країни. Такими словами міський голова Черкас Анатолій Бондаренко апелював до високопосадовців, які засудили рішення Черкаського виконкому щодо послаблення карантинних обмежень.
Тим часом підприємці почали виходити на пікети, вимагаючи дозволити їм працювати. Здебільшого це був дрібний бізнес, що торгує непродовольчими товарами на ринках. Мітингарів обурювало, що в той час, як працюють великі гіпермаркети, вони мають сидіти вдома. Із середини травня у Черкасах почали потроху відновлювати роботу заклади торгівлі. В обмеженому режимі запрацювали кафе і ресторани. Попри карантинні пом'якшення, бюджет Черкас у травні недоотримав близько 100 мільйонів гривень. Штрафувати власників собак, які вигулюють тварин без повідка і намордника, просять черкасці. Відповідну електронну петицію розмістили на сайті міськради після кричущого випадку, що стався у Черкасах 27 травня. На Тетяну Скороходько з дитиною, яка прогулювалася алеєю вздовж Дніпра, біля ресторану «Бочка» напав великий агресивний пес. Він вирвав у жінки шмат волосся та пошматував її руку. За словами жінки, тварина була з господарем, однак без повідка і намордника. А власник собаки, яка агресивно кидалася на людей, кричав, що вона неадекватна. Зрештою, він таки відтягнув тварину від жінки, після чого втік. Тетяну доправили до травмпункту. За даним фактом вона написала заяву до поліції. 28 травня в районі проведення операції об'єднаних сил пішов із життя командир 1-ї окремої танкової бригади підполковник Юрій Мужаков. Командира посмертно нагороджена орденом Богдана Хмельницького 2-го ступеня. Попрощалися із ним 31 травня у Шполі. 24 травня у Черкасах до каналізаційної ями впала 3-річна дитина. На щастя, хлопчик відбувся лише переляком та саднами. Подія сталася настільки раптова, що мати дитини, яка перебувала неподалік, почула тільки, як її син кричить з ями. Як пояснила мати дитини Віта Сокирка, яму ніхто не помітив, бо вона була присипана піском, поросла травою, а зверху була накрита фанерним листом. Я підбігла сюди і почула, що він тут кричить. І я встала туди, отак от спустилась в яму, поки достала його ручку. І Марінка мені допомогла, ми його витягли. Дитина була наскільки зляканий, він дуже плакав і питав, що це було, і його трусило. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Як розповіли комунальники, на цій території, де раніше відбувалося будівництво, є ще одна схожа каналізаційна яма. Проте, де саме, поки вони не знають. Життя 4 людей, серед яких є 6-річна дитина, забрала жахливе ДТП на Жашківщині. 22 травня на 152-му кілометрі траси Київ-Одеса у лобовому зіткненні зійшлися Toyota Land Cruiser та ВАЗ-2101. За інформацією патрульної поліції, водій авто Toyota Land Cruiser пішов на обгін зустрічною смугою руху транспорту, не впевнившись, що вона вільна, і скоїв лобове зіткнення з іншою автівкою. Також вантажний мікроавтобус Mercedes-Benz, щоб уникнути зіткнення з Toyota, здійснив різкий маневр, унаслідок чого перекинувся. У вазі перебувало 6 осіб, 4 з яких загинули. Є постраждалі і в Тойоті. Це діти 4 та 11 років. У жодному автомобілі для жодного з дітей не було автокрісел. Як з'ясувалося згодом, автівка належить екс-нардепу, секретарю Кропивницької міської ради Андрію Табалову. Проте, за його словами, за кермом перебував не він, а хороший друг його дружини, якому він автівку позичив. Водій був відразу затриманий, йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді безальтернативного тримання під вартою. У Черкаській області буде відремонтовано та побудовано 234 кілометри доріг державного значення. Фінансування робіт забезпечується дорожнім фондом. Ще 136 кілометрів доріг місцевого значення мають бути відремонтовані за кошти субвенцій з державного бюджету. Тобто в сумі за 2020 рік Черкащина отримає 370 кілометрів оновлених доріг. Увімкни Україну! Саме під таким гаслом 12 травня черкаси доєдналися до всеукраїнської акції «Стоп культурний карантин». Її учасники – івантори, менеджери культурних проєктів і концертів, а також оператори технічного забезпечення заходів – мали на меті привернути увагу уряду країни до проблем, яких зазнає сфера креативних індустрій України в умовах спалаху гострої респіраторної хвороби COVID-19.
Увімкнули України на знакових місцях для проведення заходів у Києві, Львові, Харкові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому та інших містах. У Черкасах спрямували світло в небі учасники заходу в сквері імені Богдана Хмельницького. Наш підсумок добіг кінця, а ми бажаємо вам креативності, натхнення у наступному місяці. Нехай все у вас буде добре. Бережіть себе!